Спроба крадіжка, яка завершилася перестрілкою з поліцейськими. В Чернівецькій області правоохоронці затримали іноземця, який має судимість за низку тяжких злочинів. Ще в 2010 році йому винесли вирок 11 років ув'язнення, в тому числі за розбій на території Одеської області. Однак чоловік перебував на волі під спостереженням правоохоронців. Слідчі встановили, що зловмисник готується до нападу на житловий будинок мешканця Чернівецької області, тож правоохоронці зі спецпризначенцями влаштували там засідку. Вночі з 9 на 10 червня нападник проник до будинку через вікно підвального приміщення. Коли він почув фразу «працює поліція», відразу спробував втекти та почав стріляти у бік спецпризначенців, внаслідок чого двоє отримали вогнепальні поранення. Правоохоронців доставили до лікарні, їхній стан стабільний, зловмисника ж поліцейські підстрелили в стегно. Його також госпіталізували. Наразі тривають слідчі дії.